Зараз на 93-й день війни змушені говорити про посилення санкцій проти Росії, яке буде достатнім, щоб ця держава нарешті почала реально шукати мир, думати про нього хоча. Вона пояснює, чому так іноді довго і складно нам домовитись з партнерами про постачання саме тієї зброї, яка необхідна для звільнення нашої землі, хоча вони хочуть допомагати. Тому для мене ось це запитання, на яке вам потрібно було писати есе, відчувається інакше, трішки інакше. Бо насправді саме на це запитання я відповідав вже дуже довго. І довше, і більше, ніж 93 дні, коли намагаюся дати своїй країні все необхідне, щоб ми могли вистояти, захистити нашу свободу і зрештою перемогти. What matters most to me and why? Не знаю, чи відповідали колись на це запитання чинні президенти держав. Держави, що воюють за свою свободу. Але ось моя відповідь. Прагматична зброя, яка дозволить подолати технічну і кількісну перевагу російської армії. Санкції, які дозволять зупинити потік грошей на російський терор. Фінанси, які дозволять Україні зберегти соціальну нормальність, поки триває війна. Блокування, конфіскація усіх російських активів, які є в іноземних юрисдикціях, які мають бути направлені на відбудову усього, що зруйнувала ця російська армія. Справедливий трибунал проти усіх воєнних злочинців, які убивали, катували, гвалтували і депортували наших громадян. Оновлена дієва архітектура безпеки, яка не допустить таких нових воєн у світі. І обов'язково повне відновлення звичайного мирного життя в нашій країні.